Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Цей митець зробив вже таку кількість виробів, готовий до виставки. І в нашій студії Сергій Власенко, майстер з виготовлення металу, може розповісти, показати. І взагалі ми зараз познайомимося з новими роботами і з тим, що ж готове до виставки та в який час планується. Сергію, добрий день. Ми раді вас бачити у нашій студії. З початком війни у вас з'явилися нові роботи і вже зібралася колекція. Тобто це такий зовсім невеличкий проміжок для творчих людей, для митців, аби вже показати свою роботу, показати виставку, зробити. Ви зібрали. Це що, кожного дня відбувається робота? Доброго дня, Юлія. Я знову рад бути у вашій студії. Глядачам всім великий привіт. Так, у мене вже зібралася дуже велика колекція з моїх виробів. Це більше 50 робіт. Деякі роботи мені повернули мої покупці, щоб я мог предоставити їх на виставці. Коли планується? Це вже люди чекають. І для нашого міста, і взагалі для області це велика подія. Тому що майстрів такого жанру, особливо пов'язаних з виробами з металобрухту чи з частинок металевих, не так-то й багато. От ви, мабуть, той митець, який може показати і може привернути увагу саме до такого жанру. Як називається жанр? І як ви думаєте, чи люди будуть зараз сприймати це так, як би вам хотілося? Я гадаю, що будуть, тому що коли людина спочатку бачить образ, що це пташка і це, от, наприклад, попушка, а потім бачить, з чого вона виготовлена, з тих побутових речей, якими вона ставкується постійно, чи на роботі, чи вдома. І деякі речі, які неможливо було представити, що вони між собою сумісні, вони в деяких моїх роботах виходять, що собі заграли. Так. І знаєте, що дуже приваблює в такому жанрі, що отой брухт, який колись би викинули чи переплавили на щось інше, він має можливість жити новим життям і творити добро, давати людям надію, радість. І ось так, коли ми можемо доторкнутися до мистецтва, до цього такого великого, що ви можете зробити, це взагалі з'являються нові почуття, інші емоції. І люди, дивлячись на цю пташку чи на того котика, вони одразу себе почувають вже зовсім по-інакшому. Не знаю, мені настільки приємно, коли я дивлюсь на ці роботи, котик, ось так дивишся на цього котика, хвіст такий в нього, він взагалі, мені здається, дуже позитивний котик. Я намагаюся, що я не знаю, як воно відбувається, але мої всі вироби, вони добрі і позитивні. Навіть не можу, я от не планую, що зроблю таку веселу пташку там, чи рибку, а воно виходить так. Це, мабуть, ви просто сам по собі такий так, майстер. Так, це стиль вже виробився. І вже виробився такий стиль, що вони всі у вас мають такий оптимістичний настрій. Так і є. Пригощайтесь чаєм, пане Сергію. Дякую. А знаєте, я коли дивилася на оті роботи, які були зроблені у вас і пов'язані з війною, я бачила, що там теж є ось той посил нашим усім громадянам, українцям, так? І щоб люди звернули увагу на те, що відбувається, як все це є. І щоб вони також брали участь. І якщо люди, українці зараз можуть бути споріднені між собою, якщо вони можуть робити щось на зайву ціль, на зайву мету, то тут якраз і в цих роботах все це показано. Тобто ви також долучаєтесь таким чином. Так, воно, навіть займаючись любим хобі, чи воно відволікає. Війна війною, але людям потрібно жити далі. І займаючись хобі, ти відключаюся просто від тих подій жахливих, які відбуваються в країні. Тому всім рекомендую займатися навіть любим хобі, малюванням, розукрашуванням чи чим іншим, вишиванням, щоб трохи відволікалися. Ми зараз дивимося ваші роботи. Це також, це вже нові роботи. Деякі з них можна буде побачити на виставці, я думаю, так? Чи всі так. Ви принесете? Уже всі зібрані будуть? От тільки що був показан алігатор. Він вже, на жаль, в своєму ареалі, в Аризоні. Тому
Ясно. Тобто деякі роботи... У нас зима, а там літо. Тобто деякі роботи ви вже, якщо віддали, там, ну, чи продаєте, чи віддаєте, чи там на замовлення вони виготовляються, то вони вже там залишаються. Чи вам потім шкода розставатися? Ви вклали душу, зробили? Ну, ті роботи, які йдуть під замовлення, то я намагаюся відправити в поставлений срок. Ну, звичайно, звичайно. Але все одно, мабуть, вже ви до неї, до цієї роботи прикипіли душею і вже в самого частинку забрала ця робота. Так і є, бо в кожній роботі є душа. Яка робота у вас найулюбленіша, з якою б ви ніколи не розсталися? Є така? Гадаю, що це мій ворон. У вас є ворон? Є ворон. Це ваш прототип чи ні? Ні, ця пташка мені подарувала всесвітню звісність. Так, зрозуміло. Тобто ви зробили ворона, потім на вас звернули увагу. Так. І потім через того ворона, ну так, я пам'ятаю цього ворона, чудова птаха. До речі, вона якась з характером з таким, і добре, що ви її виклали в мережу, і люди звернули увагу. Ось, і далі вже ті роботи, які пішли, вони вже далі дали вам поштовх для того, щоб рухатись вперед. Да. З яких металів найчастіше ви виготовляєте свої роботи? Ну, все це металобрухт. От наразі під виставку готовлю птаха. Це буде бойовий фенікс, який виготовлений з охотничих ружей. Там два охотничих ружя, ну і дуже багато різного. Mm-hmm. Не буду вдаватися в подробиці. Ну, хто розуміється на тому, на тій бойовій техніці, мабуть, знають. Так. І так ви його і назвали. Чи він за характером бойовий? Він за характером бойовий, бо він, як кажуть, хай сидить і не розкрива крила, бо якщо розкрива, то ворог погано. А, ось так. Угу. Як називаєте ви свою виставку? Чи вже думали про це? Ще не думав саме над назвою. Тому не можу сказати. Угу. Ну, ще все попереду, все так? Все попереду. Але ж все одно вже готові роботи, вже все з тих, які будуть представлені, підготовлено, я маю на увазі, там начищено, вже з підставками, тобто роботи вже готові стояти, де їм потрібно буде, так? Чи вже є зала, чи вже є приміщення? Розглядається музей українського живопису, це Троїцька 5. І куратором цієї виставки буде дуже талановита людина, з якою мені пощастило познайомитися. Людина, яка вже провела дуже багато таких мероприятий і виставок. Фахівець своєї справи – це Марія Кузнєцова. Угу. Марія Кузнєцова буде займатися також цим. Це дуже добре. У нас в Дніпрі зараз справді такий творчий осередок. І багато митців приносять свої роботи. Багато кого можна побачити. І хто приїздить до міста, то одразу бачить і помічає, що місто розвивається разом з тими людьми, які можуть його наповнювати. І це дуже приємно. З кожного боку ми можемо побачити щось своє. Можемо побачити ось такі роботи, так, в такому жанрі, можемо побачити в іншому. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, як би ви назвали той жанр, в якому ви працюєте? Ну, це більше скрап-арт. І його багато людей відносять і до стімпанку. Роботи, які я починав, вони першоначальні, вони в мене без використання сварки. Вони всі зроблені, скручені, закльопки, винти, все механічно. От буде ще такий відділ, більше к стімпанку. Тобто ви свою виставку вже можете розділити на декілька частин. Тобто в якійсь частині це буде окремо один жанр, так, в іншій це буде інший жанр, і ви будете вже людям роз'яснювати, що саме і як саме зроблено, так? Так. Готуєтесь ви до такої подачі. Це дуже цікаво, тому що показати, ну, одна справа показати такого котика, наприклад, і люди побачать і дійсно зрозуміють, що це, ну, дуже класний виріб. А інша справа, коли ми дізнаємося, з чого його зробили, і як саме тут всі деталі і всі його частинки приєднані між собою.
І от я зараз покажу, можна, так, так пане можна. Сергію? Важкий. От всі роботи, всі ваші вироби, вони досить таки важкі. Я зараз хотіла показати ближче нашим глядачам, щоб зрозуміліше було подивитися, показати, як саме отут все механічно, так? Це ж не зварені частинки. Сам каркас котика механічно, ну, зварений, а вже наповнювався він механічними елементами. Ну ось тут, це ж вже ми бачимо, що тут є, тут приліплено, так? Так, ага. Це котика звати Зінгер. Зінгер, так. А, ось воно це що. Багато це елементів саме з швейних машин. Швейних машин, котик Зінгер. Класно, просто подивіться, це хто розуміється на цій справі, може побачити тут деталі. Ну це лапка з машинки, я тільки зараз побачила, так, що це лапка з машинки. Ось, зрозуміло, що і тут є дуже багато деталей. Як тут все, ну це, мабуть, просто вигнуто, так? Вони, мабуть, були прямі. Прямі. Ось ці деталі. Вигнуті для того, щоб котик мав округлу форму. Тут є ніжка, ось ще тут можна побачити лапку, ось таку ще одну. Подивіться, ось так це виглядає. Ну, хто розуміється на машинках, мабуть, зразу побачить, що тут є навіть ось такі детальки вже з назвами навіть. І ось тут є шпулька, все є тут з машинки, з Зінгер. Ну так, ось такий він котик. І дуже класний, усміхнений він вийшов. Чи додавали ви потім очка окремо? Ні. Це теж все з деталей? Да, це елементи підшипників. Ось такий котик, подивіться, як він посміхається, веселий, ненапружений і дуже, дуже гарно зроблений. Чи буває таке, що, наприклад, якісь частини ви не можете зварити? Один метал з іншим просто не поєднується. От саме із-за чого я і використовую, ну, механічний тип з'єднування. Ага, це через те, що деталі можуть не зваритися, так? Так, є гарні деталі, але вони там з цвітного металу, а вона мені подобається, і вона дуже гарно вписується в ту чи іншу скульптуру, то намагаюся її, от як в цій папушці, це ось елемент з часів, нижня підставка з годинника. А ви трошки поверніть, покажіть нам, як виглядає папушка. Подивіться, він навіть крутиться на цій підставці, може крутитися і бути ось таким гарним-гарним. І зі зворотнього боку в нього є золотий такий механізм. Подивіться, як він гарно виглядає. Він виблискує і, ну, папушка теж просто чудовий. Кожна робота, кожна, на яку не подивишся, можна розглядати її дуже багато часу. Тому що там видно, як були зібрані ці елементи. Можна впізнати, які ж саме елементи були використані, як це все зліплено, як це все поєднано між собою. Роботи насправді дуже багато, але ви так швидко все це робите, пане Сергію, чому? Ну, не так швидко. Не швидко, але ж час, ось той проміжок часу досить таки короткий. Дуже багато виробів, які вони були розпочаті ще до війни. І деякі роботи займають від місяця, двох-трьох. Є роботи в мене, які я вже на протязі 3 років роблю і не можу доробити. А чому? З чим складність? Вони, казалось би, вже закінчені, але знаходжу щось інше, щось гарне, притулюю, воно туди вписується, вирізаю, все. Пішов все заново. І от поки образ мені не сподобається остаточно, вона не буде закінчена. Тобто вам потрібно доробити до кінця, щоб сподобалося вам і сподобалося вашим близьким. Так. До речі, як ваші рідні реагують на кожну нову роботу? А вони у мене перші експерти. Буває таке, що занесу. Хто це? Поглядом. Що це? Це і дитина, і люба супруга. Бо вони там якась простіша, якась там ще не в закінченому вигляді. Угу. Так. Ну, роблю, поки от не закінчу, намагаюся. Поки не буде вже всім подобатись, так, так, ця робота. Ну, труднощі також можуть бути, тому що десь, можливо, не вистачає якогось елементу, який би міг додати такого, ну, родзинки отої, чи, можливо... Тоді намагаюся відкласти цю роботу. І от поки не знайду того елементу, вона у мене не закінчена. Зараз ми подивимося ще на пташку, на ось цю. Це пташка, яка перша з'явилася з початку війни.
Так. І тут пташка справді, вона, знаєте, така, на мій погляд, сумна. От незважаючи на те, що усі ваші роботи дуже позитивні, вони такі от сяють такою вічністю, добротою, а ось ця пташка, вона досить таки сумна, в неї якісь очки, наче заплакані. Я не знаю, мені так здається. Ну, ось вона така символізує оця гілочка, яка проросла скрізь армійський патрон і витовкнула пулю, на якій сидить пташка. Символізує, що війна закінчується колись і життя ворує далі. А вигляд самої пташки сумний, тому що бачить те жахіття, яке принесло це страшна подія. Дуже символічна робота. Ось ми бачимо з цієї гільзи. Так. Я ще перепрошую, угу. Я трохи помилився. Куратора звуть Марія Скворцова, не Кузнєцова. Я просто трошки перенервував і... Та нічого. Я думаю, що Марія вам пробачить. То не страшно. Коли ми почали про пташку говорити, то бачите, як зразу такі асоціації виникли. І подивіться, у пташки з ножиць, тут декілька ножиць, з ножиць зроблений хвост, якось він розкритий. А ось тут іще крильця теж з ножиць, і ось тут так само. Подивіться, як це вписується, як це гарно. Я ж кажу, кожну роботу можна розглядати дуже багато часу. Неймовірні і символічні дуже. І пташка, і котик, і папуга – це те, що у нас є тут в прямому ефірі. Дуже дякуємо, що принесли з собою, пане Сергію. Ми змогли насолодитися, показати вам, тому що це насправді те, що повинно бути. І якщо ви прийдете на виставку, то я думаю, що побачите ще дуже багато робіт цікавих, зворушливих. І якщо ви зможете ще отак поспілкуватися наживо з тими глядачами, які прийдуть подивитися, поцікавитися вашими роботами, то це їх ще більше наповнить. І люди з задоволенням будуть дивитися. Я впевнена, що така виставка буде сприйматися дуже добре і мешканцями нашого міста, і гостями, звичайно, також. Пане Сергію, наостанок хочеться почути від вас побажання для українців, тому що ви кожною своєю роботою все це переживаєте і тут даєте свою частинку кожному з нас. Будь ласка. Тримайтеся, підтримуйте рідних, близьких в ці важкі часи. Не сваріться, все закінчиться. Віримо в ЗСУ. Слава Україні! Героям слава. Сергій Власенко сьогодні був в нашій студії. Чудовий майстер з виробів з металу. Ми дуже вам вдячні, що принесли, поділилися. І бажаємо успіху у тій справі, яку ви вже зараз готові зробити. Це виставка. Сподіваємося, що на цю виставку прийде багато поціновувачів справжнього мистецтва, особливо такого холодного металевого мистецтва. Але це мистецтво дарує такі теплі почуття. Отож, будемо раді бачити вас ще у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Щиро дякую. We'll be right back.